З нього військовий експерт та полковник Збройних сил України готовий долучитися до нашого ефіру. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, з вами детальніше хочемо обговорити якраз таки тематику цього можливого підриву Каховської ГЕС, про яку дуже часто зараз говорять і пропагандисти так само, і російські військові про це говорять, що, мовляв би, то вона зараз замінована. Там, якщо я не помиляюсь, дві вантажівки стоять неподалік самої ГЕС, які нібито набиті вибухівкою. Але з військової точки зору, так, чи є в цьому, бодай, якась військова раціональність з їхнього боку, чи це, як тактика спаленої Москви. Знаєте, от якщо горить все, то хай все і горить. Справа в тому, що ми маємо розділяти в часових показниках доцільність нищення греблі Новокаховської ГЕС. Питання полягає в наступному. Зараз на правому березі Дніпра, в нижній отечі, прибуває близько 30 тисяч російських вояків. У разі руйнування греблі Новокаховської ГЕС, всі ці вояки опиняються в оточенні, адже велика вода фактично знищить усі інженерні конструкції, які з'єднують лівий та правий берег Дніпра, і відповідна логістика, яка потребує, яку потребує те саме угрупування російських військ, буде повністю знищена. Звичайно, що на таке російські генерали, той самий Суровікін, не піде. А от якщо коли російські окупанти будуть змушені накривати п'ятами з Херсона і півночі Херсонської області, до такого кроку вони можуть здатися. І тут, я думаю, дуже важлива тут і зараз реакція світової спільноти на підготовку російської окупаційної влади до такої таких злочинних дій. Адже абсолютно очевидно, що руйнування греблі призведе до численних людських втрат. Люди, які мешкають на населених пунктах на лівому березі Дніпра, втратять своє майно, їх життя та здоров'я будуть піддаватися відповідним ризикам. Тому тут, я думаю, що підход і тиск на російський уряд має бути комплексним. Не лише за допомогою вправних дій українських сил оборони, які проводять заходи контрнаступального характеру, а й відповідно одному дипломатичних каналах слід тиснути на Путіна, на його поплічників щодо неприпустимості таких злочинних дій, які по факту створюють передумови для кризової ситуації, для гуманітарної ситуації у разі, якщо вони здійснять такого роду теракт. Пане Владиславе, от якраз таки детальніше з вами ще хочеться обговорити цю ситуацію, що, мовляв би, то і вище військове командування, офіцери, медпрацівники, їх зараз перекидують з правого берега на лівий по понтонним переправам, про які, можливо, там ще у них є і тому подібне. Ось видається картинка наступною. Російська Федерація вивозить свій склад командування у той час, як частково мобілізованих рядових солдатів вони просто залишають на обій фактично на правобережжі. Як це може вплинути загалом на ситуацію справ російської армії, зокрема на правобережжі Херсонщини? Ми маємо абсолютно раціонально сприймати той самий рух військової техніки, особового складу через ті понтонно-мостові переправи через Дніпро. З одного боку, так, тамтешні гауляйтери, представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, чиновники окупаційної влади покидають правий берег Дніпра, а в свою чергу на правий берег Дніпра перекидаються ті самі чмобіки громадян України, які призвані в рамках часткової мобілізації. Вони спрямовуються на правий берег для посилення бойових порядків окупаційних військ, адже протягом тривалого часу ті самі вояки ті підрозділи брали участь в бойових діях, вони зачимали втрати. Ми пам'ятаємо про те, що більше всього росіяни несуть втрати через ефективну бойову роботу української артилерії до 90%, навіть більше втрат 200-х російських з'являється саме через бойову роботу української артилерії. Звичайно, що для того, щоб поповнити бойові порядки російських окупантів, вони спрямовують туди, на правий берег чмобіків. Але ж ми пам'ятаємо, що на правому березі Дніпра діють найелітніші частини та підрозділи російської окупаційної армії. Це десантно-штурмові підрозділи, це танкісти, це морські піхотинці, представники елітарних мотострілецьких підрозділів. Тобто я не думаю, що тут і зараз стає питання щодо значного послаблення угрупування російських військ, яке нині діє на правому березі Дніпра, в нижньому.
Пане Владиславе, от якраз таки з цього приводу поясніть, якщо вона є, логіку таких дій Російської Федерації. Тому що якби вони звідти і справді тікали, то навіщо ж перекидають нещодавно і перекидали так на правобережжя до 5 батальйонно-тактичних груп із числа якраз таки цих частково мобілізованих. Тобто, з мого боку, видається, що вони намагаються ними просто затримати наступ Збройних сил України, аби більш важливіше для Росії, так, їхнє командування просто встигли фізично перебратися у безпечні місця. Що ви думаєте з цього приводу? Очевидно, треба відстежувати переміщування техніки та озброєння, яка є дороговартісною, яка є надзвичайно цінною для для російських окупаційних сил. Вже виходить з того, бо ми будемо розуміти, чи заводяться ті самі чмобики з метою створення ар'єргардних підрозділів та позицій, тобто тих, які будуть прикривати відхід основних сил. Чи все ж таки заява Суровікіна, Сальдо та і вже з ними, це лише частина інформаційного перекриття дії російської окупаційної армії, яка не збирається полишати Херсон, відповідно північ Херсонської області, а планує організовувати належним чином оборону і тримати ті рубежі, які вони займають, і далі.